это достойно. Мужчины все-таки у нас есть, их нужно ценить. Вот так вот, видите, какое все включено. Вы Юру не ругали за то, что он мне сделал такой жест? Нет! Да, я просто очень сильно оценила это. По такому рельефу поля, горбистому, тут склони є і до 8% от, на даному полі. Мне Юра рассказал уже о том, что там жатка, она копирует, да, рельеф, и то, что сразу автоматически подстраивается для того, чтобы качественно сделать уборку. Да. Это интересно. А что вообще по урожайности в этом сезоне, по озимым? Ну, пока мы вот это поле собирали, тут у нас посеяно два сорти на насіння. Один ультраранній Фелікс і Катерина Фелікс ми зібрали 60 центнерів з гектара, а Катерина, виходить, 62 центнери з гектара. І от буквально цей сорт Атлон, це вже не насіньова, а товарна, товарний посів. Mm-hmm. От, ми досівали площу. Виходить, по даних комбайна, десь приблизно 63-64 центнера з гектара. Это лучше, чем в предыдущем сезоне? Ні, це зовсім, зовсім не лучше. Менше майже на 2 тонни. Але зараз от ми покажемо, які у нас тут склони. Да, завдяки іменно того, що ми використовували 4 роки підряд внесення органічних добрив, це курячого посліду, угу, використання сидератів, вирощування сидератів на, от, на таких полях, іменно, от, під такі культури, як цукровий буряк, під такі культури, як кукурудза, під такі культури, як мак. От, і вже використання точного землеробства нам дало змогу вирівняти ці поля незалежно від схилів, незалежно від рельєфу. От, ви бачите, що ми буквально зібрали тут, а, і, ну, на всій площі ми бачимо рівномірну стерню від зібраної площі. Тобто не було ні такого випадання, вигорання. От, одне єдине, що випадання було по всій площі, бо його не хватило вологи. І от зменшення кількості самих стебел продуктивних привело до того, що зменшилась загальна кількість колоса на гектарі. І якраз от привело до недобору урожаю. І все-таки незалежно від того, що є от такий рельєф нерівномірний, ми все-таки на сіньові ділянки стараємося вибрати для них рівніші трошки площі. От, і засіяти насінницькі посіви якраз на таких рівніших площах. От, а вже досіваємо найбільш крутіші схили, досіваємо вже товарним зерном, товарною пшеницею. І, скажімо так, більш пізніші пшениці, от, вони в цьому році мають трошки кращий вигляд. Якраз от ранні пшениці, чим вони взагалі ціняться, це завдяки використання зимової вологи. А якраз в цьому році цієї зимової вологи і не було. От вони і не добрали свого урожаю. Тому що вони фізіологічно починають формувати урожай набагато раніше за пізніші сорти, а вологи не було. А пізніші сорти вже потім використали трошки вологу, яка пішла в середині травня місяця. Почалися обільні дощі, обільні опади. От, якраз от іменно в цьому регіоні тут ми мали досить такі потужні дощі. Теми погодними условиями, которые сложились в этот сезон, и то, что вы сейчас получаете на выходе по урожаю, вы вполне довольны. Да, порівнюючи, скажем, з іншими сусідами своїми, от, і знаючи то, в яких стресових умовах перебували рослини, от, і що їм прийшлося пережити, перенести, я, в принципі, довольний, тому що очікували. Хоча я зразу після того, як вийшов колос, після того, як я побачив, що на колосі вже при самому зав'язуванні, а колос зав'язується буквально при самому виході в трубку, от, рослина вже скинула колоски з колоса нижні, от, вже був недобор урожаю, ну, плюс недобор урожаю за рахунок відпадання нижніх стебел. Завтра тут ми зразу запускаємо посів сибирати. На даному полі має бути мак олійний. Ми завтра будемо сіяти гірчицю. Гірчиця? Так. Тільки хотіла спросити, що, який? Гірчиця, тому що
якраз гірчиця є на, ну, досить таки непоганим попередником під мак, і як сидират вона себе зі своїми фітонцидами, які вона там має і от залишає в ґрунті, вона зменшує кількість ґрунтових шкідників. От, які досить таки шкодять макові, тому що мак це дуже рання культура. От, і коли він всходить, то практично на полі ще немає ніякої рослинності, і от ґрунтові шкідники його знаходять і надають досить, да, досить такі суттєві пошкодження получаємо від них. Хоча ми обробляємо мак, обробляємо і інсектицидними протравниками, але настільки дрібна культура, що там, щоб його нормально захистити, треба дати дуже великий, дуже велику кількість інсектицидного протравника, щоб його захистити. Тому виходить, ми використовуємо зараз такий більш прийом органічний, такой. Органічний прийом, який дозволить захистити. Так, в якійсь мірі, а доповнюємо це хімічним захистом, і в кінці отримуємо хороший результат. Так. Виробників маку в Україні мало, але виробників насіння взагалі немає. Ми були єдині в минулому році, хто мав своє насіння. Ми вирощували спільно його з Прикарпатською дослідною станцією, і от ті клієнти, які в нас брали мак на посів, вони, я з ними ділився технологіями. От є в Полтаві в мене, є от в нашій області, в Теофіпольському районі люди, які вирощують мак, досить часто дзвонили і досить часто розпитували, тому що вони тільки зайшли в цю культуру, а ми, як не є, вже 11 років її вирощуємо. Всегда готові допомогти тим, хто тільки вникає в технології, не, да? Не можемо не допомагати, тому що ми є виробники насіння і хочемо, щоб з нашого насіння люди отримали чудовий результат. Ми мусимо ділитися тим, що ми знаємо, так, от, що? Тим, чим ми вже, що ми вже вміємо. А на півдні мак ріс? Ну, хотіли пробувати, але я би не радив. Я би не радив через те, що культура влаголюбива, да, досить вологолюбива культура. От, і я би на південь не радив з нею заходити. І тут я розстроїлась, сказала, повезу технології на юг, а тут бац і все. На юг, коротше. Ви бачите, що навіть от в даний рік, там, наскільки я знаю, навіть такі культури, як озима пшениця і озима ячмінь, да, найбільше пострадали від посухи. Навіть і от ярі культури просто згорало все. Да. Збирали, я ж кажу, від 3 до 10 центнерів озимої пшениці. Це є досить малий показник. От, але ну, такі сталися погодні умови. А в таких погодних умовах мак взагалі, він би там просто зник би і все. Тому що найбільше він боїться, це коли ти його посіяв, зловив оцю вологу на 1.5 сантиметра, спровокував його проростання, він надкільчився і почав проростати, і оця волога пересохла. І далі оцей кореневий корешок, який утворюється, немає з чого живити. Рослина живе тільки до тих пір, поки вона кормиться за рахунок самої насінини. А тої насінини там мізер. І дуже швидко вона пересихає і просто-напросто не поступають поживні речовини з ґрунту з відсутністю вологи, і вона гине. Один єдиний протравник, який є зареєстрований на обробку насіння, це Cruiser OSR від компанії Syngenta. Його рекомендують для внесення на для обробки однієї тони 35 літрів. На одну тону. А якщо ми перераховуємо діючі речовини в даному препараті, використовуємо інші препарати з такими самими діючими речовинами, да, з такими самими ДВшками, то виходить навіть ще трошки більша кількість. Тобто ми вносимо до 40 літрів на тону даного препарату. Опять же, на мак я використовую рідкий фосфор при обробці і обов'язково рідкий цинк. Це, опять же, для покращення розвитку кореневої системи. А в цьому
этом сезоне вот подсолнечник постигла такая болезнь, как филодия. Филодия, вы, есть такое. Вы как в тот момент, когда вот начало сигналить? Знаете, сигнали, так я чувствую. Сигналить, да, я только хотела спросить. Вы ликовали о том, слава Богу, я не посею. Знаете, у нас в планах був соняшник. Ми взагалі вирощували ділянки гібридизації для нашого вніса. І в цьому році ми теж мали закладати ці ділянки гібридизації, ми мали вирощувати їм соняшник. Але в минулому році в нас досить добре вийшло. Ми отримали досить непоганий урожай з ділянок гібридизації. І вони в цьому році просто сказали, нам на 2 роки хватить, поки ми не будемо його вирощувати. Таким чином ми відійшли, бо від товарного посіву ми все-таки відійшли не так, скажімо, я просто так пошуткував, що я почувствував. Ні, ми все-таки відійшли через те, що в нас всі в зміні, він трошки не виходить, тому що є споріднені хвороби з маком, це біла гниль, сіра гниль. Той самий альтернаріоз. Переноспороз. Переноспороз той самий, так. І так само із соєю має він спільні хвороби. І якщо ми вирощуємо буряк, а ми не в значних кількостях, але ми все-таки вирощуємо, бо в нас близько цукровий завод. Невелику площу, але 60-100 гектарів ми плануємо все-таки вирощувати цукрового буряка. Тому від такої культури, як соняшник, на такій кількості землі, як є в нас, ми не можемо нормально зробити сівозміну, щоб ми його вирощували. От дивіться, я вам зараз покажу наглядний приклад забезпечення вологості на озимій пшениці. От на цій ділянці було посіяна ділянка гібридизації соняшника. От тут, де пшениця вища, і вона, бачите, кращий колос має і кращу густоту, якраз був посіяний батько. 4 рядки. Далі була посіяна 12 рядків матері. Батько був прибраний, здіскований, як тільки закінчилось цвітіння. І далі оцих 4 рядка, вони практично відпочивали. І на цих 4 рядках ніхто не забирав ні поживи ґрунту, ні вологи з ґрунту. І коли посіяла пшениця, з самої осені вже було видно отакий от перепад. Бачите? А це доказує те, що соняшник все-таки до кінця своєї вегетації забирає з ґрунту досить багато. От ви ізначально знали, що я буду агрономом? З першого року закінчення, я в 93-му закінчив університет, і з 93-го року я працюю головним агрономом. Я ні одного дня не працював звичайним агрономом. Я попав сюди в господарство, в якому не було агронома, невелике господарство, 700 гектарів. І більше агронома там не було, мені самому зразу з-за парти приходилося самому це все вивчати, проходити, шишки набивати, вертатися назад, повторювати ті шишки, за третім разом поправляти це все. Не було такого моменту, що от руки опускалися? Дуже часто. І до цих пір такі моменти є. Особливо в такі роки, як цей. Хочеться покинути все, тому що робиш, стараєшся, а воно от не виходить, не добираєш того. Взагалі по натурі така людина, що я коли задумую, я хочу зробити так, як я хочу. А як воно не виходить, я хочу... І ти безсилий. От ти безсилий, просто безсилий. Як би ти не старався, що б ти не робив, а воно не в ту сторону йде і все. Такі моменти є і дуже часто. Я, хто б там що не казав, я не вірю просто, що в людей таких моментів взагалі нема, що все виходить. Ні, але вертаєшся, я ж кажу, починаєш наново, переживаєш оцей кризис, критичні моменти переживаєш, проходиш, аналізуєш. Хочеш щось поправити, поправляєш, змінюєш, в кінці кінців маєш результат.